Слава Україні! В цьому відео ви почуєте поради про те, як вибрати спанієля для полювання. І для цієї розмови я запросив Дмитра Яламу, що професійно займається англійським спрінгер-спанієлем з 2011 року. Він стояв на початку створення національного клубу породи англійський спрінгер-спанієль, який був заснований у 2013 році. З 2016-го є головою цього клубу. Безпосередньо він приймав участь в написанні національних правил філд-трайлів та робочого тесту для англійських мисливських спанієлів, звісно, спираючись на правила оригінаторів породи. З 2013 року має зареєстрований розплідник, займається безпосередньо англійським спрінгер-спанієлем. До цього всього він є суддею національної категорії 3-го ступеня, і собаки, котрими він займався, являються неодноразовими переможцями як всеукраїнських змагань, так і філд-трайлів як в Україні, так і за кордоні. Тож, думаю, поради будуть цікавими і корисними. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу підписатися на канал, написати вашу думку про спанієлі в коментарях і при бажанні поставити лайк цьому відео. Ну і якщо у вас є ще бажання і можливість, то підтримуйте мою діяльність донатом чи підпискою на Patreon. До речі, в Patreon я стараюсь публікувати ранній доступ до відео, ну і там різні ще цікаві речі. Дмитро, вітаю! Вітаю, Євген! Ну що ж, давай почнемо з того, що пояснимо, що ж таке спанієль. От яку філософію і стиль полювання він несе для мисливця? Гарна друга частина запитання, філософія таке незвична. Ну, давай почнемо, що таке спанієль. Ну, я думаю, тут все буде просто, і я думаю, що це все всі розуміють. Спанієль – це мисливська підружина собак, підрушнична собака для полювання по перу та зайцю. Але ж спанієль має свою, як і інші породи мисливських собак, спанієль має свою спеціалізацію. І це, якщо роздивлятись спеціалізацію спанієля, це перше, це робота у кріпких місцях, і друге, це робота по птиці, яка або погано, або не тримає стійко лягавої собаки. І далі, якщо ж ми можемо далі просто перелічити основні якості спанієля, яким він повинен бути, ну, тут буде таке. Я пропоную, давай тут трошки порозмірковуємо на цю тему, і відштовхуючись від його спеціалізації, все ж таки спробуємо донести, що таке спанієль. Тобто, дивіться, таке, робота у кріпких місцях. Тобто, це вимагає від спанієля сміливості, це вимагає від спанієля настойчивості, тобто він повинен сміливо обшукувати кріпкі місця. Тобто це собака, яка по своїм завдаткам буде обшукувати кріпкі місця, а не схилятись до пошуку на лисих місцях, на відкритих місцях. Отаке. Далі, тобто кріпкі місця. Тут розповсюдження воздушних потоків або ускладнено, або їх в принципі зовсім нема. І намагатись відпрацьовувати, як лягала собака верхом і щось там знайти, ну, це буде призводити до пропусків. Як? Тут я приведу слова одного з ірландських суддів, який був уперше запрошений до України для суддівства філд-трайлів. Це Віктор Макдевіт. Він сказав, спанієль – це не пойнтер. Він повинен брати запах знизу. Тобто, тут від спанієля вимагається, щоб брати запах знизу, голова повинна бути опущена. Тобто нема ніякого сенсу спробувати відпрацьовувати воздушні потоки, їх нема. Далі, так як воздушні потоки ускладнені, то собака, ми перше сказали, вона повинна працювати в таких місцях, вона повинна там знаходитись, щоб не пропускати дичину. І якщо розповсюдження воздушних потоків ускладнено, то якщо собака буде знаходитись ближче до джерела запаху, звісно, вона буде в більш вигідних умовах для того, щоб не пропустити дичину, а відпрацювати її. Тобто, отак перше. Друге, це дичина, яка не тримає стійку лягавої собаки. Тобто, лягава собака знайшла, призупинилась, стала у стійку. Птиця намагається, замість того, щоб злетіти, вона намагається втекти. Ну, що лягава собака робить? Тобто, лягава собака намагається або просунутися, зриваючись зі стійку, або вона, якщо вона залишається на стійці, вона тіряє дичину з чуття. І тут, звісно, виходить такий висновок, що стійка не потрібна. В даних умовах стійка є недолік.
А відсутність стійки є навпаки, це бажана така робота. Далі дивіться, якщо собака працює без стійки, то ширина пошуку обмежується у собаки. Тобто це вже не так лягава працює, а ширина пошуку обмежується дальність, комфортною дальністю пострілу з рушниці. Так, щоб ми могли з-під цієї собаки стріляти. Так, якщо собака буде шукати за межами пострілу, ну, вона, звісно, буде піднімати дичину за межами пошуку. І стріляти ми будемо або іноді, або зовсім не будемо стріляти. Тобто, що ми маємо? Маємо ми собачку, яка смілива, яка потужна, яка не боїться кріпких місць, не боїться колючок, не боїться різноманітної рослинності. Вона шукає в кріпких місцях, працює без стійки. При прихватуванні запаха вона... Ага, я не сказав ще раніше. Ладно, ми зараз скажемо. Тобто для того, щоб підняти дичину, яка тікає, собаці треба не бути такий титендітною і такий акуратною. Вона навпаки повинна бути більш наполегливою, такий, більш сміливою і більш наглою. Тобто, щоб примусити дичину злетіти і не дати їй можливість вибігти за межі рушничного пострілу. Тобто, повертаємось. При прихватуванні запаху дичини собака повинна не призупинятись, а навпаки, вона повинна прискорюватись, вона повинна оживлятись, і вона повинна намагатись якнайбільш скоріше підняти птицю на крило під рушничний постріл. Тобто, от такий спаніель. Після пострілу, звичайно, собака повинна, хоча це і не є основним для спанілі, але він повинен подавати, він повинен добирати підранка і принести мисливцю у руки. Ну, от так ми маємо спанілі, якщо це коротко. Тобто спанілі – це не просто собачка без стійки, це собачка з іменно їй притаманніми рисами, з робочими якостями, які притаманні саме цій породі. Це не просто собачка без стійки. Що стосовно філософії, ну, як я казав, таке дуже цікаве запитання. Тут, не знаю, ніколи, мабуть, даже я такого і не чув, але дуже цікаво. Ну, якщо розглянути спанілі з цього боку, то це навіть, я гадаю, будуть. Ну, це в першу чергу, це все ж таки порода виводилась так, як пошук обмежений. Це буде робота в угіддях багатих дичиною. Ну, хто б там що не казав, там, хто б там як не полював, але ж у собаки обмежений пошук. Тобто для пошуку дичини в угіддях, де дичини мало, для пошуку дичини на великих просторах є лягава собака, є різноманітні породи лягавих собак, є острівна лягава, яка буде шукати там і в горах, і таке інше. Все ж таки, спаніель виводився для угідь багатих дичиною. Друге, так як знову виходимо з того, що пошук спаніля обмежений рушничним пострілом, то де шукати спанілю буде вирішувати мисливець. Я не кажу, що замість спаніля буде шукати мисливець. Ні. Но обшукувати зі спанілем голі місця, чи там, де, в принципі, не може бути дичини, ну, нема сенсу. Тобто спаніель все ж таки буде шукати там, де буде вказувати мисливець, де буде треба мисливцю, де будуть характерні місця, де буде на даний момент знаходитись дичина та чи інша. І що, мабуть, таке одна з головних, то це філософія полювання зі спанілем. Це спаніль повинен бути, ну, я не кажу прям гарним, але він повинен бути поставлений досить добре. Тому що якщо собака не буде поставлена, то, особливо це стосується пошуку, то вона буде шукати досить широко, вона буде піднімати дичину за межами рушничного пострілу. І, в принципі, добування дичини буде таке випадкове, стріляти ми не будемо. Ну, в принципі, можна записуватись у партію зелених і так далі. Тобто для того, щоб полювати зі спанілем, він повинен бути гарно поставлений, він повинен бути контактний, він повинен працювати у межах рушничного пострілу. Але ж, ну, тут немає якихось там, ми кажемо, пошук обмежений рушничним пострілом. Він не обмежений якимось метром.
Тобто є різноманітні угіддя, є різноманітні умови полювання. Це може бути і досить відкрита місцевість, і очерет там. Ну, звісно, в очереті, в який вище росту чоловік, там нема сенсу лазити, там повинна шукати собака. Ну, це може бути якийсь і старий садок, і посадки, якийсь там лісок. Тобто, і в цих різних умовах комфортний постріл з рушниці буде все ж таки різний. Тобто там дерева будуть не давати стріляти, на відкритій місцевості можна далі. Ну, тобто, від цього і буде залежати пошук спаніля. Ну, якщо коротко, то десь так, мабуть. Дякую, дуже гарно описав спанієля. Але от все ж таки ти от сказав, що є обмежений пошук, що спанієль там створений для багатих угідь. І от, на жаль, у нас багатих угідь не так багато в Україні. А от чому ти вибрав спанієля, а не, наприклад, ту шлягаву собаку? Це таке запитання. Я не можу відповісти так однозначно. Ну, я думаю, що це був такий емоційний вибір. Не знаю. Я, в принципі, мабуть, і не розглядав лягаву собаку. Не то, що там як першу, не першу, ну просто не розглядав тоді. Чомусь я зосередився на спанілі. Ну, може, щось там спрацювало, начитався класиків спанілів. Ну, і під класиками я кажу в лапках. У нас не було класиків спанілів, вони доносили не ту інформацію, яку потрібно було. Ну, може, це сприяло, і першою моєю собакою був російський мисливський спаніель. В общем-то, якби, ну, що я можу сказати? Тобто, я не помил, ну, тобто, що стосується мене, я задоволений і з великим задоволенням полюю з цією собакою, з цією породою. Ну, звісно, я чуток змінив породу спанілів. От, що стосовно небагатих угідь, ну, тут да, чесно кажучи, пускаючи спаніеля в пошук, і коли ти пройдешся з ним, то, чесно кажучи, хочеться пустити пойнтера в пошук, а не спаніеля, тому що дійсно угіддя в нас не дуже багаті. Але ж я можу сказати, що і зі спанілем ви свою дичину виховаєте. Тут нема нічого такого. Да, прийдеться ходити побільше чуток, але ж, ну, якщо собака у вас гарно працює, гарно поставлена, в руках повністю контактна, то вона доставляє багато задоволення з нею працювати, з нею полювати просто комфортно. І ви отримаєте те, що ви прийшли, за чим ви прийшли на полювання. Ви отримаєте задоволення. Ну, ви, звісно, з такою собакою будете добувати дичину. Зрозуміло. Ну, дивись, все ж таки, я так розумію, це в тебе, можна сказати, була любов з першого погляду. А от все ж, як от ти вже пройшли роки, вже в тебе великий досвід, знання, от ти порадив би молодому мисливцю, от спанієля, завести як першу свою мисливську собаку, от саме зараз, ну, от коли, звісно, відкриється полювання. Так, в мене це було любов з першого погляду, чи там, я не знаю, там, мабуть, так. Але ж так, я порадив би молодому мисливцю завести спаніеля, тому що це собака, ну що, по-перше, це собака комфортна, ну комфортна вона всюди, комфортна в биту, комфортно з нею жити, комфортно з нею спілкуватись. Ну і головне, з нею комфортно полювати в різноманітних. Хоча ми говорили, що там вона виводилась для якихось окремих угідь, вона має свою спеціалізацію, вона в рамках цієї спеціалізації там краща, але з нею можна полювати в різних угіддях. Вона перекриває досить, ну я маю полювання по перу і зайцю, тобто вона перекриває, ну мабуть, усі ці полювання. Тобто це і самого початку відкриття сезону і полювання засідки на голуба і на качку. І полювання і на суші, і на воді. Так як собака чухоть, спаніель це і не водяна собака, це все ж таки собака для полювання на суші. Але вона дуже дуже полюбляє воду. Тобто це гарна собака для полювання на воді, на качку, як з засідки, так і з підходу. Далі це полювання у полі перепілка. Дуже гарно, дуже приємно, дуже комфортно полювати. Далі, не знаю, куріпка. Ну, куріпка не зовсім для спаніеля, ну все ж таки можна. Фазан, це прям то, що треба, де спаніель дійсно покаже всі свої здатності, і там, де він буде краще. Далі, заєць, в принципі, якщо це
полювання колективне. Так, треба враховувати, який там колектив, але ж для подачі, для добору підранка спаніель підійде. Спаніель, і в частності, якщо ми кажемо про російського мисливського спаніель, я не буду там казати обов'язково, ні. Для спрингера подача зайця обов'язкова. Тобто спаніель перекриває, ну, практично всі такі полювання. Ну, я не беру там копита чи ще щось там. Всі полювання, що ми говорили, він перекриває. Тобто він буде досить комфортним і він буде ефективним тут. Що стосовно натаски спанілі, як для молодого мисливця, ну звісно, в будь-яку собаку, щоб натаскувати, треба мати якісь знання. Так просто взяти з чистого листа і почати щось робити. Ні. Але зараз багато літератури, зараз вже є, в принципі, і відеоматеріали, і спаніель тут, якщо ми кажемо. Ну, давайте візьмемо так. Якщо собака з досить високим рівнем розвитку робочих якостей, то ніяких ускладнень в натасі спанєля не буде. Тобто він досить, ну, як я не буду казати, що він простий, ну він досить буде тут все легко і все буде йти, як по маслу, як кажуть. Далі, спанєль, багато роботи зі спанєлем можна зробити до поля, до виходу в угіддя. До знайомства з дичиною тут і розвиток подачі, і постановка подачі вже, і приведення подачі до того виду, яка тобі буде потрібна, відпрацювання закритої подачі, постановка пошуку, зупинка собаки. Все це можна зробити на лужайці. Ну там, якщо не перед домом, ну там на футбольному полі. Це все можна зробити. Да, далі треба переходити в угіддя, знайомитись з дичиною і далі відпрацьовувати все те, що ми відпрацювали на лужайці, відпрацьовувати вже у гіді. Тобто собака, в принципі, досить комфортна, досить легка, зручна і ефективна на полюванні. Так, для молодого мисливця це буде досить гарний вибір. Ну, згоден, мені спанільчик теж подобається, і це правда, комфортно і красиво, але все ж таки, от давай погодимось, що вже він не такий популярний, як був там років 10-20 тому в Україні. Тобто популярність спадає. І от, судячи з цього, от все ж таки, я так розумію, тенденція збережеться. Чи варто все ж таки от його брати, розуміючи, що популярність буде падати? І чому, от, до речі, вона падає? Як от на твою думку? Ну, таке досить неоднозначне питання. Ну, одразу, то есть, спаніель. Я не знаю, що там було 20 років тому, там і ще раніше, я можу тільки там читати чи там щось слухати когось там. Ну, можу сказати, ну, навряд чи він був там 20 років популярніший, чим зараз там. Ну, я не зовсім в цьому там впевнений. Я просто, ну, з дитинства полюю, і раніше там оцей росіянський спаніель, це якби must have, у всіх він був, і це стандарт був. Ну, Ну, може і у так. мене в моїх колективах. Може і так. Ні, спаніель, ну, спаніель, в принципі, в нас, давайте скажемо так, ну, може, десь він і був популярний. Але спаніель, в принципі, не був популярний там, в Україні, давайте кажемо, не буде там чіпати там далі. Спаніель в Україні, ну, не був популярний такий, як, наприклад, була популярна лягава собака. Чому? Ну, тому що спанілів завжди, в принципі, та й вони в нас з'явились не так давно. Там, ну, скажімо, після Другої світової війни там почали завозити там все вушасте, все там, що там було схоже на спаніля, там і робочі, і неробочі, і шоушне, то що таке не везли. Та, що вкрали, що віджали, що купили, ну то таке вже. І в принципі до цього спанілі, ну там було там скільки там на початку 20-го століття було на виставках там собак. Та там до 10 собак. А лягава була в нас більш розвинена. Лягаву зрозуміли, лягава з лягавою полювали вже досить давно. Спаніель це така порода для нас досить молода. І тому, в принципі, в порівнянні з лягавою собакою, він не був такий поширений, такий популярний був. Я можу сказати, що я там згадував класиків спанілів, ну так, в лапках. І можна так почитати у книжках, що спаніль це не серйозна мисливська собака. Навіть від класиків це не серйозна мисливська. Ну, хто захоче полювати з такою собакою? Ну, звісно, колись таке.
така реклама собаки, як вона зіграла якусь там роль, ну таке, як там, це собака маленька, вона там мало займає місце в квартирі. Вона там мала їсть, вона зручно у транспортуванні, у транспорті її. Ну, на якомусь етапі популяризації породи це щось зіграло. Але породою переважно займалися люди, які, в принципі, не розуміли породу. Які, ну, в принципі, це в принципі лягошатник. Тобто лягошатник прийшов, взяв спаніля, йому подобалась така собачка, він почав розвивати цю породу. Ну, що з цього вийде? Ну, вийде полулюгава, не до собака. Ну, так воно і було. Так воно і було, і це прізвисько за спанілем є. Не до лягава. І я можу сказати, що на початку моїм заняттям спанілями на змаганнях наші експерти просто умилялись, просто там раділи, коли спанільчик ставав у стійку. Хоча ми вже це говорили, для спаніля стійка – це недолік. Ну, тобто тому, наскільки був поширений спаніель, я не можу сказати, він все рівно був менш поширений, ніж лягава собака, але маючи він в подальшому якісь перспективи, має. Тому що, давайте скажемо так, з появою все ж таки робочих представників тієї групи породи, на цю породу почали звертати увагу, ну, давайте так скажемо, серйозні мисливці з лягавими собаками. Тому що це дійсно мисливець. Це мисливець з великої літери. Це собака, яка до мозку костей мисливець. Вона повністю віддається полюванню. Це така нагла тваринка, яка доставляє, яка і з ним полювання буде і ефективне, і буде комфортне. І вона, я можу сказати, буде в деяких умовах, навіть тут я не то, що можу сказати, а вона буде, тому що вона виводила цілеспрямовано. Не так, як у нас в Союзі виводилась собачка цілеспрямована, коли в'язалося все в ушастий, і нам розповіли, що ми працюємо над створенням породи, придатної суто для наших умов. І я якоби скрестили Сусекса, Філда, Кокера і Спрінгера. Ні, ніякої спрямованої роботи там не велось. У нас, в принципі, не було ні розплідників, ні розуміння цієї собаки, цієї породи. А коли ми отримали від оригінаторів цієї породи, звісно, які займаються вже століття, так, породі набагато більше, але ж цілеспрямовано займаються цією породою, виводять її, тримають на якомусь рівні, намагаються покращувати, то це порода, звісно, яка звертає на себе увагу. Я можу сказати, що, ну, мабуть, не один мисливець такий, знаєте, завзятий мисливець при погляді на спаніля не залишиться байдужим. Якщо це дійсно робочий спаніль, якщо це дійсно спаніль, який віддається полюванню, то це просто задоволення. І поглядати на такого спаніля, і полювати з таким спанілем. Тому я гадаю, все ж таки у спанілі є майбутнє в Україні. Тобто, тому що і є і угіддя, в принципі, яких спаніель краще, все ж таки. Десь так. Це добре, що є майбутнє, це супер. Але тепер давай от розглянемо породи спанілів. Всіх не будемо чіпляти, да, але самих таких популярних. І от давай першу, звісно, це російські спаніелі. От, що ти можеш сказати про цю породу? І чого він такий популярний в Україні? Давайте скажемо, чому він такий популярний. Ну, тому що це, в принципі, до недавнього часу, там візьмемо там 10 років по тому, це була єдина порода спанілів в Україні, в принципі. Ну, наряду з нею, що було? Спрингер і кокер шоушного розведення, в принципі, все. Тобто, ну, а так, як все ж таки російський мисливський спаніель по своїм робочим якостям був краще, ніж шоушні представники англійських пород спанілів, то, в принципі, він як єдиний, як найбільш кращий, він і був найбільш популярним, тому що других спанілів не було. Далі, що тут можна сказати про породу? Ну, я не хочу тут ругати щось так, і не хочу там намагатись комусь там вказувати, чи там розповідати, що таке російський спаніель. Тобто є люди, які займаються цією породою, є люди, які люблять цю породу. Так, звісно, ще й нерозплідників толком нема, таке відношення і цілеспрямовної роботи так нема, але ж, в принципі, є і клуб,
російсько-мисливського спанєля, який, в принципі, зробив багато для цього і робить багато для цього. В принципі, є непогані собаки, але, ну, якщо ми кажемо, то що ми могли отримати з тих років, там, кажемо, коли порода була популярна, після воєнних років, що могли отримати? Та все ушасте, все то, що там не дуже там воно породне, воно там схоже на спаніеля. Ну, тобто, спочатку матеріал, з якого ти починаєш щось робити, щось виводити, ну, він був, ну, там, негарний, він був досить різноманітний, там було все. І шоу, там, може, і робочі, там, і просто дворняшки схожі на спаніеля. Тому воно так десь, а тоді, якщо і собакою, і породою займалися люди, ну, не сильно в цьому, якщо розуміють, то воно так і вийшло. Що собачка є, але рівень робочих якостей, ну, низенький. Низенький, і, ну, я не буду казати, може люди все ж таки будуть займатися, він буде підніматися, порода буде становитись більш краще. Ну, але що маємо, то маємо. Тут зі мною можуть сперечатися, можуть там тапки вже летіти, що там я там щось сказав погане про російського спаніеля. Ну, ми можемо вийти у поле, ми можемо вийти на змагання і все подивитись, і все порівняти. Тут я можу сказати, що спочатку появи робочих собак в Україні я, в принципі, не намагався там виділити там когось там і там зосередитись на назві якоїсь породи. Я, в принципі, постійно намагався казати спаніель. Спаніель, в принципі, він однаковий. Тут не важно, російський спаніель, спрінгер спаніель чи кокер спаніель. Спаніель, він однаковий. Він як лягава собака, він не може бути таким різноманітним. Ну, от якщо це спаніель, як би, чи, що стосується російського спаніеля. Ну, і що так сказати, там, як вже казав, там, нам намагались там донести, що там з екранів телевізора казали, там, кращий спаніель у світі. Ну, може бути, але це зовсім не так. І там ніякої цілеспрямованої роботи не було. І це, ну, поєднання порід, це таке досить таке невелике і таке воно випадкове. А на самому ділі це спаніель російський, це така плоха копія англійського кокер спанєля. То в переважній більшості це англійський кокер спаніель. В принципі, ну, якщо коротко так, але ж я можу сказати так, захист російського спаніеля, чуток, перша моя собака це російський мисливський спаніель. Незважаючи на все, на якісь там недоліки, які я зрозумів вже пізніше, в ті роки він подарував мені багато приємних полювань, в принципі, багато згадок приємних. Тобто, в принципі, з цією собакою можна полювати, але ж, ну, багато але. Ну, то вже таке, то багато, то довго можна ще розмовляти на цю тему, що так, що не так, як воно повинно бути. Як є, так є, поки. Там вже буде видно, що далі буде. Так, ну а тепер про англійського Спрінгер Спанієля. От цікаво, що ти можеш розказати. І відразу, чому він ще досі не такий популярний, не дивлячись на Ну, його якості? чому він не такий популярний? Ну, тому що він не так давно з'явився на теренах України. Перші собаки, ну, я давайте скажу так, з'явились на початку 2011 року. Ну, це там 13 років тому. Може, хтось каже, та вони були і раніше. Ну, може, і були вони раніше. Я маю на увазі суто робочих собак, не шоу собак, а робочих собак. І робочі ну, по пониманні, в розумінні когось може бути собака, з якою працюють. Ні, не собака, з якою працюють, вона робоча, а собака, яка виводилась і яка розводиться з урахуванням робочих якостей. Не з урахуванням так, як вона виглядає, як вона там ходить на уринзі, а суто з урахуванням робочих якостей. Тобто, перші собаки з'явились не так давно, і тому собака, ну, ще не встигла, ну, поширитись так, як це міг зробити російський мисливський спаніель. Привезти собак, ну, так як в нас їх нема, привезти собак з Англії, ну, це досить дорого, коштує немалі гроші. Ну, це теж є таким препоном для поширення породи. Ну, такі маленькі зауваження, чому він не такий поширений, чому він не такий популярний. Але
Якщо казати про суто робочу собаку, то англійський спрінгер-спанієль, ну, кокер таке ж, але ж ми кажемо зараз про спрінгера. Це дійсно той спанієль, який можна сказати, що оце він спанієль. Це спанієль, яким він потрібен бути. Це спанієль, який заставив звернути увагу, коли він появився, як я вже казав, серйозних мисливців, там лягошатників, там ще якісь там мисливців. Там. Тобто це собака, яка дійсно відповідає тим вимогам, які пред'являються для спанієль. І тому я вважаю, що ну, якщо за цією собакою не майбутнє, ну, може там так чи не так, там може кокер з ним конкурувати. Тобто і поширення російського мисливського спаніля тут не треба відкидати. Тобто, знову ж повертаючись до російського мисливського спаніля, ну, тут не можна сказати за ціну цуценя. Там, цуценя собаки ну, набагато дешевше. Ну, в нас склалося теж досить давно, що мисливська собака в нас повинна стоїти дешево. Ні, так не повинно бути. Ну, але ж це теж у даному часі це свої відпечатки тут вносить. І ціна за цуценя теж має значення. Тому він не такий популярний. Але зважаючи на те, що я сказав вище, що стосовно робочих якостей, це досить гарна собака. Ну, я не буду зараз зосереджуватись. В принципі, то, що я сказав вище, і то, яким повинен бути спаніель, спрингер є таким прям відображенням дійсно спаніеля. Ну, якщо коротко, це так. Зрозуміло. Ну, тепер про кокер-спаніеля теж. Можеш розказати, от, чим відрізняється від спрингер-спаніеля, тому що не зрозуміло. І от яку собаку там спрингер чи кокер молодому мисливцю ти порадив би? Чи в принципі немає різниці вони? Чим відрізняється? Ну, розмір, по-перше, чого розміром відрізняється. Тобто, кокер, в принципі, ну, якщо не в два рази, ну, в півтори рази менше за спрингера. Тобто, раніше як було? Там, в одному випадку. Великий спрингер, маленький кокер. Великий спрингер, маленький кокер. Тобто, колись було так. Ну, пізніше вже сформувались породи, був спрингер, був кокер. Тобто, перше, це розмір. По-друге, це, ну, може, можна так сказати, це не таке відпрацювання чуток у пошуку. Тобто, він не так, він трошки інакше може працювати. Може працювати так, а може працювати не так. Але вимоги до нього такі не ставляться. Якщо спрингер обов'язково повинен відпрацьовувати вітер, тобто не так, як лягава собака, тобто він не повинен відпрацьовувати воздушний поток, голова знизу. Але спрингер-спаніель повинен відпрацьовувати вітер. Він повинен, якщо є вітер, якщо собака працює проти вітру, він повинен відпрацьовувати вітер. Він повинен завертати на вітер, він повинен працювати правильним човником. Кокер, в залежності від спрингера, в принципі, такої вимоги немає. Він може суетитись, робити на кругах біля мисливця, тобто пошук більш суетливий, пошук більш коротший. Це ж те, що відрізняє по пошуку кокера. Ну і стильові, це теж кокер має чуток другий стиль. Він ножка, тобто кожна порода, ми не казали про стиль, спрингер, кокер, там, я не кажу за російськими, зараз не будемо це чіпати, нехай ті прихильники цієї породи розповідають про стиль Роса або РМСа, як вірно сказати. Тобто спрингер і кокер має різний стиль. Він по-різному рухається, рухається у полі в пошуку. Таке маленьке, ну, в принципі, це ніяким чином не буде там впливати на полювання. Ну, просто він трошки інакше рухається, він трошки інакше за розміром, він трошки вужче може шукати. І це якийсь вплив має на полювання, але не такий великий. Що стосовно подачі зайця. Якщо для спрингера це обов'язково, для кокера це не обов'язково. Але якщо кокер подає зайця, це такий бонус, це такий плюсик собаці. Ну, в принципі, і все.
А так, кокер це в принципі маленький спрингер, який робить все те ж саме, і в принципі такий же ефективний на полюванні, як і спрингер. А виносливість така ж сама, як у спрінгера, чи трошечки гірше? Ще раз? А виносливість у нього, ну, витривалість у нього така ж сама, як у спрінгера, чи... Ні, витривалість у нього така ж сама, як у спрингера. В принципі, тут все витривалість залежить від того, як складена собака, як вона від стиля, як вона сложена, тобто як вона рухається. Не від того, і маленька вона чи велика. Ну, може бути, якщо це плотний бур'ян, такий, який знизу неприбивний, і собаці намагається все ж таки пригати, а не проходити знизу, як повинен шукати спаніель. Він повинен шукати під ковром, він повинен шукати знизу, він повинен шукати ближче до землі. І тут рослинність вимагає від собаки, щоб вона все ж таки пригала. Ну, да, тут трішки буде кокер уступати спрингеру, так собака більш висока. І ще таке маленьке, якщо ми полюємо у кущах, то ну, до початку для нас це було не зовсім зрозуміло, але кокер, в принципі, більш придатний для полювання у кущах, тому що він менший за розміром, він більш може пролізти у кущах, там, де більш крупна собака не може пролізти. Але подача у кущах не може здійснювати знизу. Собака все ж таки прийдеться бути зверху кущів. І тут кокер буде складніше. Ну, якщо ну, це такі маленькі такі зауваження, де, в принципі, може кокер поступатись чуток. А так, ні, кокер ні в чому не буде поступатись спрингером. А може, знаєте, якось, ну, якщо казати, то може і бути в нього більше прихильників. Ну, знаєте, робите те ж саме, але більш маленький. Ну, десь таке, знаєте, є такий щиток, схильність до цього у нас. Так що так. Що вибрати Маленький це молодому? В принципі, так. немає різниці. Це практично однакова собака. Тобто, ну, може бути вона там чуток більш комфортна в побуті, там, в квартирі, там, в транспортуванні. Але це не якщо ми кажемо про полювання, то це ну не таке велике значення має. В подальшому там таска полювання в принципі не має значення. Тобто, що кокер, що спрингер, це гарні собаки, які з ними буде ефективне і комфортне полювання. Зрозумів. А ще, можливо, є якісь там от породи спанієлів, котрі ти б міг би виділити, і ну, от котрі ще досі зовсім не популярні в Україні, але про них варто сказати. Я не знаю, там, ну, є там, і що у нас є німецький спаніель, ну, як би спаніель, це вахтельхунд. Ну, спаніель, чи не спаніель, хоча він і має там перепелина собаки, його вважають за спаніеля, але він спаніель дуже так, не зовсім спаніель. Тому я, ну, в принципі, він мене і не дуже цікавить, і так, щоб розповісти про нього щось таке, я не розповім. Далі, що які ще є? Ну, філд спаніель є, але в Україні там, ну, я гадаю, робочих представників нема. Там в Англії не досить багато їх, тобто не настільки багато їх намагаються там поширити, намагаються розводити як робочу собаку, але їх небагато. В принципі, в Україні, я гадаю, їх і нема. Тому згадувати про них. Ну, а так, я навіть не знаю. В принципі, мабуть, це все, що є зі спанілів. В принципі, так, якщо казати, в принципі, то таке зосередження є в світі. Це великий і маленький спаніель. Це спрингер і кокер. В принципі, ну, російський спаніель це тільки в нас, чи на пострадянському просторі. Ну, там десь окремі, там якісь собаки, може, у світі є, коли там наші люди колись виїхали, їм ще хочеться там рідненьке якесь таке, щоб сердечко защемило. Там, ну, вони там везуть з собою, чи там замовляючи. Але в світі ні. В світі більш перевагу і більш популярні, їх там знають, ну, вони там вже давно. І це собаки дійсно високого класу, це собаки, з якими комфортно і полювати, і це собаки, з якими приємно жити. Тому це, в принципі, спрингер і кокер. Так, зупинимось на цих породах. Як найбільш популярні і найбільш поширені у світі. Так, ну що ж, тепер зрозуміло по всім видам популярним в Україні.
спанієлів, видом порід. А от все ж таки, давай так, от який вибір, як вибір от спанієля залежить від території, де буде полювати мисливець, і от на що буде полювати? От там, якщо ти там, наприклад, на півдні, то там більше степова така зона. Якщо на півночі, то ліси. Знову, якщо у людини поруч очерети, і він в очереті полює, там от можеш якось розмежувати, хто там більше поле, там садочок, хто в більш очеретах і хто на поліссі. От де яка собака, для твоєї думки, буде краще? Ну, давайте так зразу відріжемо там, де спаніель в принципі не буде ефективним. Це дійсно гіддя такі, знаєте, якщо у вас є широкі-широкі степи, де в принципі небагато дичини, і де дійсно потрібно там. Ну, а якщо ми будемо брати там гори, там як там в Європі люди полюють там собаками, щоб великого пошуку. Тобто, скажімо, тобто дичини потрібно дійсно шукати. Тобто, собака потрібна дійсно з широким пошуком. Так. В таких умовах спаніеля, ну, мабуть, не потрібно заводити, і він буде не настільки ефективним. Ви в принципі, замучаєтесь з ним шукати дичину. В інших умовах ми вже, в принципі, сказали, тобто, де спаніель краще. Це кріпкі місця, це різноманітні кріпкі місця. Тут немає значення, що це. Це бур'ян, це там високий бур'ян, там по пояс чи по груди, там це очерет, це якісь посадки, там кущі, там зарості маслинника там з бур'яном, чи це ліски якісь. Спаніель в таких умовах буде всюди ефективним, він буде комфортним в використанні. Ну, якщо так взяти лісок, такий може, і де він не буде комфортним, це такі мілкоствольний лісок, де скинутись, ну, досить швидко буде незручно. Ну, може, в таких умовах буде не сильно зручно полювати. В інших умовах зі спанілем буде комфортно полювати. І тут буде вибір спаніля доречним, в принципі, в будь-яких умовах таких. І як я і казав, тобто є угіддя під спаніля, є там, як ми вже перелічили, різноманітні кріпкі місця, але якщо це поле, якщо це досить відкрите місце, але там є дичина і все, в принципі, в цьому порядку, можна шукати дичину, і ви її знайдете. Тут, в принципі, тут, ну, чуток довше, чим собака більш широкого пошуку. Тобто тут вже залежить від того, від ваших переваг. Ну, але ж, якщо казати про спанілі як одну мисливську собаку, то, в принципі, як ми казали спочатку, він, в принципі, дозволяє полювати на, в принципі, усю пернату дичину, ну, і зайця. І, в принципі, ну, тут залежить, якщо ми кажемо про угіддя. І якщо сказати про южний регіон нашої країни, ну, а сам я з Херсона, ну, так як це зараз не зовсім така територія, де можна проживати, ну, все ж таки, ця територія забілує, хоч і це і степи, але тут багато річок, багато камиша, очерета, багато старих каналів, заросших очеретом, багато маслинників, багато бур'яна, і все це угіддя для спаніеля. І тут багато того виду дичини, при полюванні на якого спаніель дійсно краще. Це фазан. Тобто увесь південь – це фазан у нас переважно. І тут спаніель буде, ну, я гадаю, найбільш доречним. Якщо брати північ, ну, да, так, фазана нема. Ну, що є? Є перепілка. Цікаве полювання на перепілку. Є що у нас? Є вальшник. Досить багато вальшнипа. Тобто наряду з лягавою собакою тут будуть і спаніель буде конкурувати. Не всюди, але він буде конкурувати, і в деяких угіддях він буде більш комфортний і більш ефективний в полюванні на вальшнипа. Ну, з цим треба тут не треба сперечатись. Тут треба просто погодитись. Тут є тут комфортна лягава собака, тут спаніель. Далі куріпка. Ну, можна полювати на куріпку, але ж там, хто полює, хто не полює, на курівку, це наша дичина, яку треба берегти. Так, ну, заєць. Де відкрите полювання на зайця, ми вже казали.
Тобто на зайця це гарна собака, і вона дозволяє полювати досить ефективно, як в колективі, так і особисто. Спаніель гарно працює по зайцю, піднімає його під постріл, зупиняється на місці, дозволяє стріляти, подає битого, добирає під ранка, якщо це потрібно. Тобто він ефективний на таких полюваннях. Далі качка. Ну, качка у нас досить поширена, голуб теж. Північ, деркач. Ну там я не знаю, полюють, не полюють у красній, у червоній книзі чи ні, ну теж. Тобто, в принципі, що південь, що північ, що схід, що захід, спаніель буде всюди доречним. Ну, як я сказав, в принципі, коли не треба придбати спаніеля. А так в остальних випадках спаніель буде доречним. А от чи всі спанілі от можуть жити в сім'ї, ну, особливо коли там є діти? В принципі, всі спанілі можуть жити в сім'ї, якщо давайте казати. Якщо ми будемо брати спаніеля врівноважного, веселого, тобто є таким, яким повинен бути спаніель. Якщо це не вибраковка, я не можу сказати, що серед спанілів нема собак злобних, які погано відносяться до інших тварин, які злобні до людей. Є такі собаки. Але це не спаніель. Таким спаніель не повинен бути. Якщо ми розглядаємо спаніеля такого, як він повинен бути, так, спаніель досить комфортний в сім'ї, тобто тут діти ну, ніяк не обмежують проживання з цією собакою, тут спаніель дуже гарний цією умовою. Але ж, як і з любою собакою, тут треба розуміти, що ну, собака це собака, дитина це собі дитина, і якою б гарною собака не була, ну, тобто все рівно треба бути обережним. Я гадаю, це з любою породою тут. Хтось каже, там в мене там дитина лізе і туди, і сюди, і в миску, і в формі, і куди таки не лізе. Добре. Але ж це тварина, і краще бути трошки більш обережним. А так, взагалі, немає ніякого заперечень. Спаніель це чудова собака в сім'ї і для дітей, в тому числі. А от чи всі спанієлі, чи всі породи спанієлів можуть жити в хаті на подвір'ї, чи взагалі доцільно і правильно його там в будці тримати? І чи всі спанієлі можуть нормально жити в квартирі, тобто зручно буде їм, ну і хазяїнам теж? В принципі, тут таких обмежень, що стосовно до спаніеля, нема. У спаніеля досить довга вовна, і ця собака, ну, вона в принципі не боїться морозів. Якщо вона тримається на вулиці, то в принципі вона звикає. У неї досить гарно розвивається підшерсток, і вона досить гарно переносить низькі температури. Ну, але ж. Як любій собаці, можна зробити теплу будку у вольєрі, і все буде гарно. Тобто, що стосовно вольєра, це тримання на вулиці, тут нема ніяких заперечень. Якщо це стосується квартири, ну теж тут все гарно. Ну, як за любою собакою, треба обирати довга вовна. Вона, ну, я не знаю, хтось каже, може, незручно. Десь треба розчесувати собаку, десь більш за нею ухажувати. Але ж коротка шерстка пойнтера чи курцхара, ну, вона тільки на перший погляд видається такою зручною. Ці маленькі голочки, які забиваються всюди, і її вроді нема, а тут вона раз і її вже багато. Тому, а довгу вовну її видно, в принципі. Так, вона є, тут нікуди від цього не дінешся. Треба вичесувати собаку, це зменшить її. І собака буде і гарно виглядати. Це і масаж тіла, це і вбирання відмерлої вовни, і буде менше тієї ж вовни у квартирі. Але ж все, в принципі, нічого такого, все як з іншими породами. Тут немає і в квартирі, і на вулиці, тут можна тримати де завгодно. Тут немає якихось таких, що там тут буде краще, а тут не буде краще, тут і що якось тут можна тримати. Собака придатна і так, і так. А взагалі, от чи легко займатися його натаскою? От спанієля, піддається він легко? Ну, тут треба сказати, якщо, як я і казав вище, якщо у собаки досить високий рівень робочих якостей, тобто
рівень розвинення робочих якостей досить високий, то з такою собакою буде досить легко працювати. Її досить легко буде натаскувати. Якщо це собака, ну давайте візьмемо там шоу розведення, чи там ну, без документів, чи ще щось там схоже на спаніеля, ну тоді ця собачка доставить хлопот, це і буде проблеми і з подачею, і з пошуком в контакті з мисливцем. Ця собака буде досить незручна в натаскуванні. Так, спаніель досить. Я не кажу, що вона там проста. Ну, це як і люба собака, у якої гарні робочі якості, вона досить проста. І що ще на перевагу спаніля, як я і казав раніше, якщо все ж таки для натаски лягали собаки, потрібні угоддя, потрібні широкі поля, ну, там, в залежності від породи, там, ну, все ж таки потрібні. Тобто собака все рівно шукає досить широко. Як я і казав раніше, багато роботи зі спанілем можна зробити там біля дому на футбольному полі. Тобто на лужайці можна поставити спаніеля, ну, якщо не повністю, ну, звісно. Тобто познайомитись з дичиною, напрацювати досвід по дичині і так далі, і так далі. Тут треба угіддя. Але ж все інше можна зробити на лужайці біля дому. І це буде і ефективно, і зручно, і досить просто все, в принципі. Тут нема ніяких таких, якби. Тут також, якщо ми кажемо вигулювати собаку і навантажити її, щоб собака не сиділа, щоб собака була досить гарно фізично розвинена, тут також зі спанілем буде досить просто. Тобто його можна навантажити на такій окремій ділянці, невеликій. І тут і собака буде фізично розвинена, і вона отримає задоволення, і ви з нею отримаєте задоволення, працюючи. Ну і звісно, вона буде в принципі гарно поставлена, якщо ви з нею працюєте. Ну, так. Ну, окей, ще от питання у мене є: от якщо в тебе є одна собака спаніель, і там другу доцільно нормально взяти, якщо буде дві собаки, і от чи там, наприклад, у батька спаніель, і от ти собі хочеш взяти спаніель, і от ви живете разом. Чи це буде нормально? Знаєте, як таке є. Що може бути краще спаніеля? Краще одного спаніеля може бути два спаніеля. Ну, то так. Може. Але ж, ну, як вже і казали, що стосовно, давайте там, побуту, да? Ну, якщо собаки живуть разом, ніякого нема. Гарно вони живуть, візьмемо це, два кабеля, якщо це нормальні спаніелі, які не мають злобу, тут все буде гарно, собаки не будуть сперечатися, все буде нормально. Тобто собаки чудово вживаються друг з другом. Якщо ми говоримо про полювання, ну, тут як лягаву собаку не потрібно пускати двох собак разом. Якщо два мисливці йдуть разом, тут не потрібно пускати двох собак пошук, щоб вони обшукували одну ділянку місцевості. Тут перевага, чому використання двох спанілів? Одним мисливцем чи двома мисливцями, які йдуть поруч. Це одна собака працює, друга собака знаходиться поруч у ноги, собака йде рядом. Поки одна собака працює, друга собака відпочиває. От відпрацювали з цією собакою, не знаю, там добули, там, чи відпрацювала вона деякий час, поміняли собак. Ця собака йде, відпочиває, і він гарно йде у ноги, він буде йти у ноги, а друга буде працювати. Тобто тут можна розширити можливості тим, що можна, в принципі, якщо я можу сказати, якщо в мене три спаніеля, ну, може, хтось скаже забагато, але я можу, в принципі, зовсім не зупинятись. Ну, знаєте, як воно на полюванні буває, як там, як зарядився, як пішов, там, і вже забув такий азарт. Тобто я можу, в принципі, не зупинятись. Тобто, ну, якщо зупинитись, там сам втомився чи щось. Тобто три спаніеля дозволять працювати увесь день без відпочинку, в принципі. Далі, тобто, якщо два мисливця, то гарне полювання – це парно-паралельні пуски. Це так, як проводяться філтрайли спанілів. Тобто спанілі розходяться на деякі відстань друг між одним, ну, там, візьмемо там, 30 метрів між двома мисливцями. Кожен пускає свого спаніеля, кожен спаніель шукає під своїм мисливцем. Це
По-перше, обшукується більше територія, це досить гарно виглядає, це, в принципі, ефективно. Якщо собаки гарно поставлені, то, припустимо, зліва там собака знайшла дичину, зліт, вистріл, собака на місці, друга собака зупинилась, вона зупинена чи підозрена до мисливця, вона знаходиться тут. Та собака відпрацювала, добрала підранки чи подала биту дичину, все, продовжує далі. Це досить гарно і красиве буде полювання. Ну, воно там буде більш ефективне. Ні, для кожного воно буде не більш ефективне, але ж от, застосування двох спанєлів може бути таким. Ну, два види використання там двох або трьох спанєлів. Також ми полюємо, може стати три мисливця, чотири мисливця. Тобто розтягнулося в лінію, і кожна собака працює під своїм мисливцем. Тут не бігає вона до першого, чи туди, чи сюди. Ні, вона суто працює під тобою. І так кожна собака. І якщо це гарно поставлені собаки, то тут досить гарне полювання виходить. Зрозумів. Ну от якщо я в Україні от живу і хочу купити собі спаніеля, де б ти порадив його купити? І от який вік має бути у собаки? От який би вік ти порадив? От в якому віці взяти собаку? Давайте до віку. Спочатку, тут все залежить від того, тут же казали і до мене, в принципі, ну, культури, давайте скажемо, придбання дорослої собаки в нас в Україні поки ще нема. Тобто всі переважно віддають, я хочу цуценя. Ну, якщо ти хочеш повозити з цуценям, якщо ти хочеш сам його там натаскати, поставити там, якщо, ну, там, ну, в принципі, нема зауважень, беріть цуценя, але як любе цуценя, навіть від самих гарних батьків, це кіт у мішку. Ну, да, якщо це, ви знаєте батьків, ви знаєте прадідів, там, і ви чудово розумієте там всі родовіди, там, що можна отримати, там, да, це шанс отримати гарну собаку досить великий. Але ж це все рівно, це ви до кінця не можете сказати, що у вас вийде, коли собака виросте. Придбання підрощеної собаки чи вже дорослої собаки там півроку. Ну, півроку це ще цуценя, цуценя буде. Ну, але ж все ж таки там в півроку можна побачити більше, ніж цуценя буде 3 місяці. В рік ще більше можна побачити. Тобто, коли ви будете, коли ви хочете і коли ви будете намагатись купувати більш дорослу собаку, ви будете придбати те, що ви бачите. Тобто ви будете розуміти, що ви купуєте. Не вже не кіт в мішку, а те, що ви бачите, те, що бачите. Може, не зовсім там вона поставлена, може не зовсім, ну, це залежить від віку. Тобто, ну, якщо нема часу натаскувати, якщо нема бажання натаскувати, то краще придбати вже підрощену дорослу собаку. Що стосовно віку, в нас бояться брати дорослу собаку, там вона не звикне, вона там. Вона буде там, вона не буде мене знати і так далі. Ні. Я можу сказати, що спаніель, там, якого ви взяли, він там він через день буде вже вашим. Він буде у вас і в сім'ї, він усіх буде любити, і на полюванні це буде ваша собака. Давайте так скажемо, якщо стосовно мисливської собаки, то власник той, хто водить собаку на полювання. І якщо ви займаєтесь, полюєте собаку, то це буде ваша собака. І тут не треба там боятися, що вона не звикне до вас і буде не ваше. Ні. Все буде нормально. Тобто тут не треба боятись брати дорослу собаку. Це буде гарно. А де? От якщо я хочу купити, от куди мені звернутися, де подивитися, як? От куди йти? Подивитись треба йти на полювання, тобто, якщо це саме буде таке, ну, тобто, щоб вибрати собі цуценя від якихось собак, щоб зрозуміти, що себе представляє дана порода, як вона працює, як з нею полювати, треба йти на полювання, треба там, не знаю, там є знайомі мисливці, є там хтось, зателефонував, напросився, я думаю, що, ну, ніхто, ну, мало хто відмовить, щоб ти приїхав і подивився, і, може, спільно пополювали. Тобто я не відмовлю, приїжджайте, я не відмовлю. Тобто краще прийти на полювання і подивитись, тоді ви зрозумієте, що... Але ж тут давайте скажемо, щоб зрозуміти, що себе представляє порода, ну, бажано побачити не одного представника,
а більше, а ще бажано побачити кращих представників породи. Но все рівно, десь яке уявлення про породу можна собі уявити. Далі, якщо нема такої можливості, ну, змагання є. В принципі, є польові змагання. Йдемо на польові змагання і дивимось там, як працюють, які вимоги до породи і так далі, і так далі. Не всі змагання там можуть бути повні, там схожі на полювання. Тобто, якщо, скажімо, це правило ФМСУ, то там, в принципі, робота спанєля закінчується підйом дичини і подача з-під заброшу. Ну, таке повне уявлення складно тут собі уявити. Але ж, якщо казати про англійських спанєлів, то змагання проводяться повністю, це полювання. Змагання – це і є полювання. Тут можна побачити все з самого початку, від пуску собаку до отримання, коли собака перенесла дичину, віддала в руки. Так, тепер куди звертатись? Ну, в нас є, давайте скажемо, в принципі, є КСУ, осередки, є головне управління, є осередки, є ФМСУ. Таке ж є осередки по областям. Ну, в принципі, можна звертатись до керівників цих організацій. Я не знаю, наскільки вони допоможуть. Тут все буде залежати конкретно від керівника. Наскільки він досвідчений, наскільки він розуміється, в принципі, на собаках, наскільки він дійсно займає своє місце. Ну, тоді, я думаю, вам допоможе. Ну, краще, я думаю, все ж таки звертатись у породні клуби. У нас в Україні є клуб російського мисливського спаніеля, який знаходиться в Миколаєві. Тобто, він працює, все нормально. Я думаю, там вам порадять, що стосовно російського мисливського спанєля. Що стосовно англійських спанєлів, у нас є всеукраїнський клуб англійського спрінгер-спанєля. Можна звертатись до нього, в принципі, і тут вам вже порадять, що стосовно англійських спанєлів, спрінгера і кокера. Ну, це, мабуть, буде найкращий варіант. Навіть якщо ви побачили собак на полюванні, там ви подивились на змаганнях, все рівно. Тобто, ви не будете купувати цуценя у самому клубі, але вам порадять тих заводчиків придбати від тих собак, які дійсно робочі, від яких ви отримаєте гарну мисливську собаку. Зрозуміло. Ну, все ж таки, ти сам кажеш, що найбільш популярне все ж таки беруть цуценя маленьке. От на які аспекти треба от дивитися мисливцю, от коли він бере оце маленьке цуценя? Ну, от хоч максимально збільшити шанс, щоб собака була гарних якостей. Ну, дивіться, по-перше, це психіка. Тобто, спаніель не повинен бути, він не повинен боятися, він повинен бути врівноважений, він повинен, ви не знайомець, ви прийшли, він повинен до вас нормально відноситись. Краще, коли він вам радіє, підбігає, там, маше хвостиком, все добре, все гарно. Тобто, головне, це, в принципі, психіка. Якщо собака по психіці гарна, то ця собака буде комфортна як в побуті, так і на полюванні. Друге, ну, я все ж таки вважаю, що спаніель, ну, якщо ви купуєте спаніеля, ну, там, припустимо, нормальні заводчики продають цуценя у віці там 3 місяці, там 3,5 місяці, 4 місяці, то такий цуценя повинен вже подавати. Тобто, якщо ви прийшли і цуценя трьохмісячне не подає, то тут треба замислитися, що не так. Ну, я не кажу, що собаку неможливо навчити, можливо навчити все, але ж тут треба вчити. Якщо досвід у мисливця не у всіх є, і якщо це молодий мисливець, то, в принципі, досвіду нема роботи з собакою, і тут будуть, мабуть, якісь ускладнення. Треба буде до когось звертатись, щось робити там. Собака, яка подає цуценя, яке подає, це буде просте цуценя в подальших заняттях з ним, подальшій натасі. Ну, в принципі, мабуть, і все те, що таке стосується. Ну і щоб я порадив, не беріть собак без документів. Тобто, в нас звикли брати. Я розумію, що в нас там хтось намагається полювати з дворняшкою, ну, то таке.
Якщо ви купуєте спаніеля, беріть його від відомого, щоб він був відомого походження, від батьків робочих. Тобто це документ на собаку, це не просто бумажка. Це якесь таке, все ж таки, гарантія того, що ви придбаєте дійсно мисливського спаніеля. Ну, в принципі, мабуть, і все, що стосовно так вибору собаки. Так, ну, в принципі, всі питання, що я тобі хотів поставити, я вже поставив. Але, можливо, щось ти від себе хочеш додати, можливо, щось я не запитав. Ну, що ще додати? Дивіться, таке ще питання є. Якщо стосується придбання сусеня, чи це, ну, мисливської собаки. Тобто, це буде стосуватися не тільки тих порід, що я скажу. В принципі, це буде стосуватися і інших порід. Така проблема є. Ну, багато по яких по породах. Но якщо ми кажемо про спаніеля, то це стосується англійського спрінгер спаніеля і англійського кокер спаніеля. Тобто, дивіться, таке застереження під однією кришою, тобто під однією назвою породи, в цих породах існують, як то є, якщо так можна сказати, дві породи. Це собаки робочого розведення і це собаки шоу розведення. І якщо ми обираємо собаку, якщо ми хочемо з собакою виступати в ринзі, якщо ми хочемо красиву собаку, щоб там їздити по виставках, беріть собаку шоу розведення. Це буде ваше. Ну, а якщо ж ви мисливець, і якщо ви хочете з собакою полювати гарно, полювати ефективно і отримати від цього задоволення, то я вам радив не звертати увагу на собак шоу розведення, на якесь там хтось намагається казати дуальне розведення, якби вони там і в ринг, і в поле, і то, і сьо, і всім вони будуть різні. Ні, то зовсім інші собаки. Вони зовсім по-іншому складені, вони зовсім мають другий шерстний покров, вони зовсім інші по робочим якостям. Я можу сказати, що ще в 1902-1903 роках в цій породі виникло це розділення. Одні пішли у поле, другі пішли в ринг. І це зовсім інші собаки. Для полювання беріть собаку робочого розведення. Дивіться, щоб у собак якомога більше усіх там предків були польові кваліфікації, не виставочні кваліфікації, де там ЦАЦ, БОБ, там чемпіон виставки. Це все гарно, але не для мисливської собаки. Якщо так сказати, то по великому рахунку виставки зіпсували не одну породу мисливських собак. Це ворог мисливської собаки по великому рахунку. Тобто обирайте собаку робочого розведення. І не торопіться з вибором собаки. Як ви ще казали, підіть на полювання, подивіться на змагання. Постарайтеся вивчити породу, зрозуміти, що вона з себе представляє. Потрібна вам чи не потрібна? Може друга, а може інша порода. Я не хочу зараз казати спаніель і тільки спаніель. Так, спаніель – це гарна, чудова собака, яка, як я вже казав, закриває багато полювань. Вона досить зручна і комфортна, ну, практично усюди. Але не поспішайте. Собаку ви купуєте на 10-15 років. Купуйте собаку ту, яку вам потрібно, беріть собаку робочого розведення, якщо це для охоти, і ви будете мати щастя і в побуті, і на полюванні. Ну що ж, Дмитро, дякую тобі за цю дуже цікаву і змістовну розмову. Дуже дякую, що ти зайшов до мене в гості і розповів це все. Сподіваюсь, ми ще не раз зустрінемося і вже обговоримо деякі окремі аспекти мисливського спаніеля. Ну, а на сьогодні щасливо. Дякую, Євген, що запросив. Дуже приємно було поспілкуватись. Дякую ще раз, що дав можливість розповісти про спаніеля, так як це все ж таки порода, яка заслуговує уваги мисливців. Це дійсно гарна, серйозна, давайте скажемо, навпаки тим класикам, які вважають, що це не серйозна мисливська собака. Це серйозна мисливська собака, з якою комфортно і ефективно полювати. Так що беріть спанілів. І ви, в принципі, ніколи не пожалкуєте. Він вам доставить багато задоволення.
Дякую, Дмитру, за цю розмову. Сподіваюсь, ми корисно і цікаво розповіли про спанієлів. Тож, борімося і поборемо.